Цигарки до уваги школярів. Волонтери звернули увагу на доступність тютюнових виробів для підлітків. Навчальні заклади буквально оточені лавками, супермаркетами та кіосками, які відкрито рекламують тютюн. Таким чином дітей заманюють до поганої звички. Громадські організації в першу чергу доносять те до суспільства про те, що потрібно заборонити саме виклик тютюнових виробів і яскраву рекламу цих тютюнових виробів. Прикладом є Європа, де власне ми не можемо, ну якщо ми прийдемось по магазинам, ми не побачимо викладку. Тобто це зазвичай просто написано тютюн. І відповідно ми тоді там можемо побачити, що є ті чи інші вибір асортимент сигарет, і відповідно тоді може людина придбати. Активісти наголошують, через те, що реклама тютюнових виробів заборонена законом, маркетологи все ж таки навчилися просувати товар людям. Це і підсвітка прилавків, спеціальне викладання пачок цигарок та власне розташування товару. Дуже багато шкіл поряд мають такі точки продажу цигарок. І що дитина проходить повз такі точки, да, бачить, що це яскраво, що тут якісь подорожі, там ще, ну, часто використовують такі, знаєте, ілюстрації, там де молодь, спілкування, вони ж там п'ють каву. Таку проблему громадські діячі планують вирішувати профілактичними розмовами з підлітками. Та в планах обговорити це питання з посадовцями та знайти рішення. Наша мета якомога ширше поділитися інформацією з підлітком про те, що куріння насправді дуже шкідливе і що насправді не варто піддаватися такому впливу реклами, що звичайно для підліткової психіки вкрай складно. Наразі громадські активісти готують документи, аби офіційно звернутись до влади, аби ті протидіяли пропаганді тютюну. Марко Ручка, Яна Степаненка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».